правильно. А ще й завдень буде не вистачати. Це правда. Але ми вперто будемо, якщо Георгійович буде продукувати нові книжки, в нашій бібліотеці фундації «Суспільність» будемо друкувати. Будемо старатися. Ще. Як стипендії здобувати для цього. Але тепер, про соцмережі, власне. Я зараз якраз повернувся з виборів Росії. Мені здається, є якийсь позитивний момент, тому що більше формується довіра між, а не довіра до. Чи якась довірливість до політиків, це не критичність. От може ви прокоментуєте, які тенденції в сенсі навіть якоїсь локалізації в соціальних медіа. Тому що порядки денні якісь вже не завжди такі глобальні. Не всіх вже цікавить, що там Періс Хілтон чи Брітні Спірс, а якісь місцеві утворюються герої, які формують свій дискурс, якісь місцеві майданчики. От, ні, це все правильно ви говорите, але я все ж таки відчуваю, що ці місцеві майданчики ніколи не зможуть на сьогоднішній день в нашому середовищі конкурувати, а у випадку Росії, трьома федеральними каналами. Ну, в принципі, так. І людина, яка буде героєм там, стає героєм тільки тому, що її на федеральному каналі заарештували. Тобто, ну... Ви зрозуміли. Ваш, ваш прогноз, от як буде розвиватися власне, комунікація і політику? Я просто боюся іншого, що найближчі, три крапки, не знаю що, всі держави знайдуть можливість контролювати іншим шляхом. Як сьогодні контролюється? Прекрасні команди працюють, російські, ізраїльські, китайські. Китай, я забув, здається, 70 центів коштує про урядовий повідомлення, ти друкуєш, і десь за місяць вони виходять на $25 і таке інше. Тобто вони використовують ту саму модель для того, щоб контролювати, так мовити, тиражувати правильні думки. Да? Цензура закривала і не давала неправильним думкам існувати. А всі ці держави, в тому числі, до речі, Пентагон зробив таку модель, де одна людина, значить, може писати під декількома ніками програмне забезпечення. Там два завдання було – аналізувати мережі під соусом того, щоб знати обстановку в тих місцях, де війська розташовані. І друге – самим брати участь в пропагандистській грі. Так? І я боюся, що, відповідаючи на ваше питання, що в найближчі роки буде знайдена можливість якимось іншим, от таким, припустимо, інструментарієм контролювати цей інформаційний простір. Держава буде контролювати, на цьому вона побудована. Якщо держави не буде, тоді інша ситуація. Я, до речі, прочитав досить цікаву, до сьогоднішнього дня я знаходжусь під впливом інтерв'ю однієї людини, яка написала, а це стосується і нас, про православний розкол. Вона написала, що от православний розкол, патріарх Нікон і все інше, оце відбулося ситуація, коли Росія пішла не тим шляхом розвитку взагалі. Мається що на увазі? Старобрядці відійшли в місця, ті, хто були незгодні, відійшли в сторону, а більшість покорилася і була згодна. І от з тієї пори розвиток еволюційний пішов не так. Тому що у нас, подивіться, у нас не було ані незалежних, зараз це інше, ані незалежної можливості віри, як була реформація поза священниками, ані можливості незалежного... Емігрування в Америці. Еміграції незалежної. Ну, я зараз мав незалежної власності. Виявляється, я дивився, остання книжка в Хуями була 11-го цього року, і він там, ну він сам посилається, це не його, він посилається на дослідження, що в Англії, наприклад, виникла незалежна власність ще до держави. Держава виникає, щоб захищати цю власність. А в Англії вона була ще до цього. Тобто у нас немає осередків незалежності. А якщо немає осередків незалежності, щоб ми не об'єднували під назвою громадянське суспільство. Ми візьмемо 10 пішаків, об'єднаємо з них, все рівно не буде ферзя. От, ну, там в шахматах буде. А тут не буде. Тобто ця система якось побудована дивним чином і держава всіма силами на це спирається. Вона не дає можливості мати. Це не те, що вона така зла. Вона просто, це є функція. Кожна функція такої, так як сказати, системи, це захопити простір у своє підпорядкування. Вона і займається цим. І вона обов'язково захопить інтернет найближчі 4-5 років. І, або вона переключить. Ну що зараз робить, достатньо активно робиться? Іде переключення на інші інтереси.
Ну це ж, ну я маю на увазі, політично заангажованими в нормі є одиниці. Тобто у нас це набагато більше, ну в нормі, ну на чорта людині це, він краще піде пити пиво, так? І на футбол піде. А ото сидіти і думати, а за кого проголосувати, де не? І в результаті ми ж отримаємо те саме, що цікаво. От ми так довго ходимо, думаємо, голосуємо, тут починаються битви якісь. В результаті те саме, ніякі відмінності, поки воно доходить до нас, ця відмінність, вона повністю розтворилася, її немає. Тобто у нас просто можуть називатися без фамілії, без прізвищ, просто X, Y і Z керують нами весь час десь. Запитання з Фейсбуку. Чи дивилися ви сьогодні прес-конференцію президента, які у вас враження? Президент запитує. Президент запитує, каже Сашко. Перше враження, ну я маю в увазі на поверхні те, що він спокійно говорив. Я маю на увазі без всяких проблем. Так? У нас в голові записано, що повинні бути якісь проблеми. Проблем такого роду не було. І друге, в мене відчуття, що все ж таки такі зустрічі слід більше робити на рівні регіональному, де краще передається інформація, на відміну від рівня столичного, де інформація ну, натикається на різні фільтри і вона нікуди не йде. Хоча по темі газу він все чітко нам розповів, але нам не стало від цього легше. Може, нам і не потрібна правда. Хтось там піднімав. Прошу, прошу. В кінці. Там в кінці, ні-ні, там вечора. Прошу, прошу, в кінці. Так, будь ласка, будь ласка. От уже 3 недели із Росії приходять інтересні новини, неоднозначні. Всі обговорюють, преса, СМІ. Я не дійшов сюди, дві пари дуже агресивно обговорювали ці новини. Як ви думаєте, хто ж все-таки зіграв Висоцького? А ми думали, що ви про прослушку Німцова. Я поза цією проблемою. Ні, чесно, я бачив, що там маска, ну, і, але вони ж весь час кажуть, що от, приклад переключення. Все, половина населення думає, хто зіграв Німцова. І все нормально, яка там от була якісь демонстрації. А для населення важливіше, хто зіграв Німцова. І Німцова теж. Так? Конечно, мы всегда здесь. Юрій Нестеряк, учень Георгія Георгійовича далекого 86-го року. Таких років вже не було. Вони тоді ще не народились. Георгійович, відштовхнусь від слова модно. Мені здається, зараз модно говорити і писати про інформаційні війни. І ви в цьому берете участь також. Але перша книжка коли була? Після цього книжки з такою назвою в мене не було. Але, як мені здається, інформаційна війна – це обстоювання якихось своїх цінностей. Саша говорив про європейські цінності. В Старої Європи вони одні, в Сполучених Штатів інші, в Китаї ще інші, там, в Арабському світі треті. В Україні, де практично немає національної ідеї і дуже важко говорити про якісь цінності, які ми обстоюємо. В цьому сенсі ми не переможні? Ми не переможні в тому, що нас може взяти кожен. Але фраза, яку я завжди повторюю в цьому випадку, звідки національна ідея може взятися, коли буде масова культура, де буде відсів відбуватися, де буде запущена ідея. Якщо ми не здатні випустити свій мильний серіал, то і національної ідеї не буде, тому що немає поля, на якому вона... Національні ідеї не створюються, хоча це протирічить, створюються. Конструюються, це теж правда. Американці після розвалу Австро-Угорської імперії, американці створили команди соціальних вчених, які поїхали в кожну з цих країн. І цих країн не було. Їх цікавило, як там можна виховувати, як виховується патріотизм, як любов до прапора можна виховати. Тобто люди конструюють. Фраза, яку я не сказав, коли я казав про нові соціальні науки, от вони займаються такими питаннями, якими ми ніколи не думали, що ними можна займатися. От конструюванням нематеріального світу. От ми навчилися конструювати матеріальний світ. А нематеріальний світ ми не навчилися конструювати. А от наша
вся біда якраз у цьому. Коли ми навчимося конструювати нематеріальний світ, тоді, на жаль, взагалі вибори можна не проводити. Бо ми будемо голосувати так, як нам скажуть. Прошу. У мене до вас два запитання. Перше запитання, от ви говорили про осередки незалежності. А чи не можуть ними стати люди? Приміром, ті самі моральні авторитети, які би навколо себе там об'єднували певні спільноти. І друге запитання, чи може інтернет стати, ну, таким засобом популяризації цих, власне, моральних авторитетів? Тому що ми якось говоримо, і такий якийсь стан пригнічення, що у нас нічого немає, але щось же у нас таке є. Дякую. Ну, питання вірне, але нам треба розділити, що у нас ще не працює, не тільки не працює, ну, я неправильно кажу, не працює, ну, я гіперболізую, так? Не працює ще одне крило, яке є, віртуальне крило. От ми казали, інформаційне крило, це, здається, воно більше повинно нагадувати дійсність. А віртуальне крило – це герої, це, от, що звучало, історії успіху. І подивіться, під яких героїв нас весь час підводять – це бандити. В Болгарії читаю лекції. Підходить студентка, каже, вийду заміж тільки за росіянина. Я кажу, що я дивилася фільм «Бригада». Я кажу, ну ви ще інші фільми подивіться. Але справа не в цьому. От сила художнього слова. Ще один приклад цієї сили художнього слова. Подивіться, що зараз Росія робить, це як негативний приклад з точки зору мене, але як позитивний приклад для масової свідомості. Вони масово запустили на історичні, сучасні історії, художні фільми. Єльцин три дні в серпні. Там не сказано, що Єльцин пив, просився в американське посольство. Він там найголовніший демократ, він захищає. І таке інше. Те саме Фурцева, те саме ета. Значить, а чим відрізняється оця віртуальна художня дійсність? Вона дає одну альтернативу. І школа дає одну альтернативу. І оце найстрашніше з точки зору правди, але це найсильніше з точки зору роботи з масовою свідомістю. І я тепер боюся, що може так воно і повинно бути. Що я маю на увазі? Ну, ви знаєте, є така напівжарт, а напівправда, що американці завжди дивуються, що ми брали участь у Другій світовій війні, а коли їм доводяться, вони кажуть, а на чому боці? Тобто, на рівні, виявляється, що є така, я не знаю, якась багато правд існує. Тобто на рівні вчених, на рівні еліти, там прекрасно все це знають. Але вважається, або так виходить, що на рівні населення про це не треба знати. Ну, хто хоче, той знає, хто не хоче, той не знає. Але може просто іде різке спрощення дійсності. А спрощення дійсності не дозволяє ці альтернативи. Що стосується, ще раз, до авторитетів повернутися. Ну, важко їх робити. Їх в радянські часи спеціально робили, умовно кажучи. Ну, не те, що було завдання писати про Гончара та Стельмаха. Автоматично це відбувалося, так? І в нашій цій дійсності у нас немає Гончара і Стельмаха, і немає тоді цих камінців, про які обов'язково треба писати. Ми розпливаємося. А ще чому немає? Все ж таки, ми створюємо більш космополітичну державу. Ну, ми майже не читаємо власних письменників, ми читаємо переклади, а переклади не відповідають дійсності. Коли студентам я весь час повторюю, коли я дивлюся американський фільм, і там будуть розповідати, що коли поліцейський мене заарештовує, мені треба три рази підпригнути і сказати «ква-ква». От таку інформацію я отримую, яка мені абсолютно не потрібна, я маю на увазі. Мені абсолютно не потрібна інформація про арешт на американській дорозі, хайвей. Але ця інформація входить, а власну інформацію я не отримую. І таке інше. Таким чином, принципово, ви задаєте у правильному напрямку питання, але, ну, правильних питань можна задати багато, але ж ми багато чого не робимо. На всіх рівнях. Якби ми тільки в нематеріальному світі, а найстрашніше, що ми ще в матеріальному світі таким же чином працюємо. Ми працюємо на відстані, я боюся, просто одного року і все. Ми не знаємо, що буде через два роки. І не хочемо цього знати. Тому ми живемо в такому, коли проходить цей рік, ми, о, ще один пройшов. І щастя наше нас переповнює, але ну, це ж пусте щастя якесь, бо нічого не змінилось. Тільки не з Фейсбуку.
Мені уволять з должності. Можна? Так, будь ласка, будь ласка. Дякую. Василь Бабич, магістрант Києво-Могилянської академії, історик-політолог. Сьогодні пан Олександр Буценко цікаво нам давав певну цитату Вінстона Черчилля. Інша цікава цитата, цитата або історія із життя цього політика полягає в тому, що коли укладали статут Організації Об'єднаних Націй наприкінці Другої світової війни, практично ухвалили статут, буде нова організація, і записали, що ця організація буде захищати права людини. І написали «Protect the rights of men», ну, або людей. Ненароком ця, так би мовити, драфт цієї декларації потрапив до жінки, до пані Черчилля, і вона виправила цей документ «Protect the rights of human», тобто «man» у понятті, який може асоціюватися з чоловіком, а «human», тобто людини або людства і так далі. Тобто ми знаємо, що є гендер і чоловічий, і жіночий. Чому, знову ж таки, йду до цього? Був сьогодні на цікавій зустрічі з послом Фінляндії. Жінкою, так? Так, пані Арії Макконен. І вона теж нам, знову ж таки, згадувала, що для Скандинавії це важливе гендерне питання. І що в органах влади, як відомо, у Фінляндії і в муніципалітетах, і в найвищих 40 і більше відсотків жінки. Я не відчуваю питання до себе. Це коротенькі питання, чи, пане Георгій, чи побачу я в цій вашій праці? Ні. Власне, але це лише вступ до питання. Чи побачу я в інших ваших працях, або, можливо, ви порекомендуєте щось ви читали знаково, або ваші колеги писали про Чому я з такою просторогою відношуся? У мене таке відчуття, що деякі речі ми насильницьки вставляємо в нашу дійсність. І тому вони не спрацьовують. Ми будемо писати на ці теми десятки дисертацій, все інше. Я зараз читаю, що скільки вона назвала, вона дає за права геїв-лесбіянок. США будуть як і просування демократії будуть просувати вільні права цієї сегменту суспільства. Держдепартамент виділяє 3 мільйони доларів як перший транш на підтримку неурядових організацій в цій сфері і все таке інше. Я маю на увазі, що є деякі пріоритетні точки для одного суспільства, є пріоритетні точки для іншого суспільства. Ну от нам не треба займатися, я не знаю, расовою сегрегацією. Там треба, але не на такому рівні. Чи боротьбу за права марсіан. Може десь вони там, їх багато, вони там живуть, і там треба марсіан захищати. А у нас щось їх не бачимо. Тобто, переформулюючи питання, поки що ви визнаєте цю проблему і для науковців, і для суспільства маргінальні, так? Я для суспільства, а науковці вже їхнє право. Науковці це окремо, вони відчувають, що для них це важливо, то вони будуть займатися. Але я маю на увазі, умовно кажучи, вкладати ви будете зараз, у вас буде мільйон, ці 3 мільйони доларів, ви будете вкладати в лікарню для дітей чи в розвиток нумізматики в країні, чи філателії. У нас що-то погано з філателією. Давайте 10 мільйонів доларів візьмемо і будемо створювати музей філателії. Так дайте мені нормальну лікарню поки, а потім займайтеся музеєм філателії. Розуміло. А як ви ставитесь до сучасних рухів, які розвиваються в Україні, зокрема, наприклад, тут організації FEMIN? Дуже показова, дуже яскрава, але вона настільки як сказати, зорієнтована на зовнішнє. Настільки голена правда, що просто це неможливо. Але ви за словами треба, а не оголеною правдою. Ну, це ж по великому рахунку. Все це
по великому рахунку все це потрібно, але ж ви ж не станете, ну умовно кажучи, ви особисто не станете обирати кандидата в президенти від організації ФМН. Ви за нього, за неї не будете голосувати. Я особисто не маю поки що такої змоги. Ми дочекаємося. Ні, я кажу, ну я просто, так. Якщо це маргінальна група, вона має право на існування як маргінальна група. І як маргінальна група вона повинна бути представлена в ЗМІ, якщо так навіть казати. Але як маргінальна, якщо є 99% населення цікавить оце, а це 1% населення, ця група не може вимагати дайте нам половину ефірного часу, бо вона є 1%. Але проблему ви не заперечите, що є проблема, наприклад, в рівні зарплатні чоловіка, жінки, представлені влади. Я відчуваю, що є конкретне питання. Ви уряд... підтримуєте гендерну рівність? Чи ви за гендерну рівність? Це не обов'язково питання. Єдиний уряд, мабуть, єдиний в Європі, якщо я не помиляюсь, який не має жінок абсолютно. Уряд Миколи Яновича. Та це нічого не стоїть зробити, там 5 жінок посадити. Це ж нічого не вирішить. А чому ж вони не сидять і не просто вони не думають настільки хитро, вони не думають, щоб просто посадити 5, щоб ви нічого не питали. Дякую вам. Прошу, прошу вас. Юрій Королюк, громадська організація «Нова солідарна Україна». Ну, сьогодні ви говорили, скажімо, про такі речі, як соціальне проєктування. От багато хто зараз говорить про глобальне проєктування і аналізуючи, скажімо, ті процеси, які відбуваються і в Євросоюзі, і те, що, скажімо, зараз багато хто говорить про те, що буде після того соціального ладу, який існує, тому що багато хто з аналітиків, з політологів стверджує, що зараз відбуваються певні глобальні зрушення, і невідомо, скажімо, в якому напрямку буде розвиватися, скажімо, не тільки, скажімо, Євросоюз, а взагалі деякі геополітичні утворення. На ваш погляд, якщо прогнозувати на найближчі 5 років, все ж таки, чи є певні загрози, про які, наприклад, говорить російський політолог Кургінян, що зараз відбувається дегуманізація, будується так зване багатоповерхове людство, де еліти і, скажімо, основна маса населення будуть настільки відірвані, і та соціальна прірва буде настільки широкою, що взагалі, скажімо, мова навіть йде про те, що люди, для людей соціального низу буде повністю перекриті будь-які соціальні ліфти. На ваш погляд, наскільки, скажімо, ці песимістичні сценарії є актуальні, і на ваш погляд, як все ж таки буде розвиватися, в тому числі і ситуація в Україні в цьому плані? Дякую. Ну, актуальний максимально. Це зрозуміло, що тільки так все йде. Більше того, деякі функції вже не можуть виконувати, припустимо, Євросоюз. У зв'язку з цим немає солдатів. Американці дають солдатів, Євросоюз не дає. Немає. Демографічно він не може дати. Таким чином, вони далі, ну, я просто, зникнення і НАТО, і зникнення в цьому і військової, ну, як одиниці Євросоюз теж зникають. Ще американці настільки відірвалися, що всім іншим вони дають виключно поліцейські функції. Значить, це теж, ну, повністю вони просто для проформи беруть, як створення союзів. Що стосується прогнозів, і Кургіняни, і всі інші пишуть, що оскільки з нижчих класів вже взяти нічого не можна, наступний крок, у кого будуть забирати, це середні класи. Тому от, і Міністерство оборони, до речі, Великобританії ще до цього, воно прогнозувало, що найближчі революційні зрушення будуть йти від середнього класу. Тому що зараз будуть забирати в нього. І я розумію, з чим це пов'язано, наприклад, навіть у нас. Чому не виникає? Немає такої потреби в середньому класі. Тобто ми з вами сьогодні нічого самі вже не виробляємо, ми тільки продаємо. І що таке у нас середній клас? Менеджер по продажу того. Тобто він не носить функції, хоча б якоїсь допоміжної креативної функції в ньому немає. Тому мені здається, те саме відбудеться у нас, а це єдиний потенціал, де ще можна забрати гроші в цьому світі. От. Що стосується і загальної песимістичної картинки, вона така і є, але вона ще підсилюється. Якщо відбудеться ще такі речі, як якісь стихійні лиха, якісь неврожаї, то взагалі можна буде зупинитися на цьому. А, ну, може хтось читав, був аналіз зроблений на гроші Пентагону, там змінювався, температура змінювалася Гольфстрімом, Гольфстрім стоїть холоднішим.
І там аналіз такий, там названі 18-й рік, Китай входить в Казахстан охороняти свої нафтопроводи. Америка, Канада, Мексика об'єднуються, щоб прикривають переїзд до себе. Скандинавія мігрує на південь. На нашій території мігрують більш слабкі народи, які живуть всередині Європи. Там, я не знаю, Нідерланди йдуть під воду. Тобто, я ще раз кажу, якщо на цьому фоні ще додати або стихійні лиха, або таку зміну принципову клімату, то я навіть не уявляю, як з цим всім боротися. Да, а до речі, там цікаві висновки, на які ми не дивимося. А висновки там такі. Найважливішою цінністю стають земля, їжа, вода. І всі країни повинні займатися тим, що навпаки, так би мовити, в цьому полі збільшувати свою присутність. Саме тому я бачу, подекуди можна побачити у західних газетах, Франція купила в Африці таку кількість землі, щоб вирощувати. А ми навпаки, значить, створюємо систему для продажу землі. І таким чином ми себе оголюємо. Є, я забув статистику, я вам скажу. Здається, вже якщо країна закуповує за кордоном 20% продуктів сільського господарства, це небезпека для національної безпеки. Так? Росія закуповує 40%. Я думаю, що ми не менше закуповуємо. Ну, але що зараз робить Росія на нашій території, цікаво? Ви бачили, скільки банків увійшло, я запитував, що вони роблять? Виявляється, що кожна банківська група має завдання купити оті, як сказати, виробництва, які експортують в Росії, в тому числі оця група скуповує сільськогосподарське виробництво, щоб зробити їх своїми і таким чином зняти оцю залежність на 40% від. Тобто це знову для нас не зовсім цікавий варіант. Так що я з вами згоден і згоден з тим, що ніхто нічого не робить і не збирається робити.